будуть кобзарські концерти, ярмарка, фудкорти ми плануємо. Плануємо виставку військової техніки. Дуже багато виставок різноманітних. Тут буде виставка «Українські військові діячі», саме Української революції, часів УНР, Української армії. Крім того, ми плануємо в самому місті в п'ятницю на 18 годину творчий вечір Романа Коваля. Це один з найбільш ґрунтовніших дослідників Гальчевського.